Сегодня мы собрались по поводу того, что на нашей придомовой территории руководство 13-го маршрута решило устроить у нас еще и конечную остановку, и, причем рядом с детской площадкой. Це вулиця архітектора Старова, проїжджа частина, поблизу дитячий майданчик та житлові будинки, а ще віднедавна кінцева зупинка маршрутного таксі номер 13. Вийшла случайно на вулицю, ребята стоять, витягнули плітку, вопрос, що ви тут робите, отримала відповідь, тут буде кінцева 13-го. Світлана каже, здивувалася, адже ніхто не попереджав. Ми взагалі вважаємо, що в жилій зоні, без дозволу, ніхто нас не спрашував, ні мнення, нічого. Прийняли самі рішення, от тому ми і зібрали, щоб вони її убрали, пусть переносять. Дитячий майданчик поблизу проїжджої частини не огороджений. Місцеві жителі кажуть, планували огородити його самостійно. Мы не успели даже забор минимальный поставить для того, чтобы оградить детей. И сейчас будет поток машин еще увеличиваться в разы. Куда они будут ставить все эти машины? Здесь, как вы видели, идет сразу развилка на 4-5 дорог. Рядом школа, садик. Куда они будут ставить весь этот транспорт? Вот потеплеет, хорошо. Им надо где-то кушать, им надо куда-то сходить в туалет. Куда они пойдут? Если рядом с детской площадкой здесь будут еще горы мусора и биотуалеты стоят, это будет вообще просто, как это можно? Олег Кукса, заступник начальника управління транспортного комплексу, зв'язку та телекомунікації Миколаївської міської ради, у офіційному листі для редакції «Суспільного» зазначає. Кінцеві зупинки рекомендується влаштовувати у населених пунктах. Геометричні параметри місця для здійснення розвороту повинні бути такими, щоб найдовший маршрутний транспортний засіб міг здійснити розворот за один маневр з урахуванням габаритів рухомого транспортного засобу, його мінімального радіусу повороту та динамічного габариту «Д» для здійснення маневрів. Для розвороту маршрутного транспортного засобу допускається використовувати мережу вулиць населеного пункту. За наявності надземного або підземного пішохідного переходу рекомендується влаштовувати зупинку безпосередньо поруч з пішохідним переходом. Водночас повідомляємо, що схема руху міських автобусних маршрутів загального користування, на якому здійснюється перевезення пасажирів у режимах руху рухомого складу «Звичайний рух» або «Маршрутне таксі», розглядається та затверджується на засіданні виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Місцеві жителі розповідають, неподалік від цього місця раніше була зупинка маршрутного таксі номер 66. Вона, в принципі, була тут же. Ну, і на той момент була проблема, що розворот под домом выезжали сюда, отстаиваться тень, опять же, под домом. Но в наших планах вообще мы собираемся распоряжаться своей территорией, мы хотим оградить для того, чтобы дети не выскакивали на ту дорогу. А теперь, получается, за нас уже все порешали. Керівник малого приватного підприємства ТФТ Олег Дельгас відмовився надавати коментар Суспільному. Водії ситуацію не коментували. На сьогодні відомо, жителі будинку на архітектора Старова планують писати лист зі зверненням до міського голови з проханням прибрати автобусну зупинку. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.